Перше, що би я хотів сказати, що ми оновили наше обладнання і програми забезпечення, в тому числі нам потрібно підвищувати прозорість нашої роботи, роботи уряду і нашу технологічність. Більше того, нам треба зменшувати витрати на операційну діяльність уряду. І впровадження нових технологій дає нам можливість бути відкритими, прозорими, оперативними, швидко приймати рішення необхідні. І для цього ми впроваджуємо повноцінне електронне врядування в уряді. Сьогодні ми маємо вже нове устаткування для роботи засідань Кабінету міністрів, в тому числі фіксації прийняття рішень, текстових частин, впровадження повноцінного електронного документообігу. Все це буде сприяти і зменшенню витрат, і підвищенню якості і відкритості нашої діяльності. А сьогодні на засіданні уряду ми з вами розглянемо ряд важливих питань, але я би хотів окремо виділити два надважливих питання. Це питання пов'язане з вирішенням проблем для людей з інвалідністю. Це питання надзвичайно чутливе і питання, яке потребує нашої щирої уваги не просто в якийсь день, коли ми говоримо про дату, наприклад, відзначення якихось досягнень наших паралімпійців, або визначення дати якихось нормативних документів проголошення підтримки людей з інвалідністю. А кожного дня в нашій політиці має бути робота, яка дозволить нам побудувати справжнє безбар'єрне середовище. Дати можливість людям з інвалідністю відчути і турботу з одного боку, а з іншого боку розуміння і можливості для повноцінного життя. Треба собі тільки уявити, з якими перешкодами на своєму життєвому шляху люди, такі люди стикаються. Я хочу в першу чергу засвідчити свою повагу. І ми сьогодні запросили людей активних, які представляють громадськість, громадські організації. І хочу сьогодні висловити їм свою повагу, тому що дуже багато зусиль вони докладають для того, щоб привернути увагу всього суспільства до своїх потреб. І в багатьох питаннях показують приклад, як потрібно діяти для того, щоб вирішувати проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю буквально кожного дня. Ну, от уявіть собі, починаючи від помешкання. Уявіть собі в помешканні, де живуть люди з інвалідністю, а там немає ліфтів. Уявіть собі, що означає сьогодні відвідати магазин, перукарню, переміщатись по місту, або селу, або селищу, отримати послуги. Куди не тнешся, є якась перешкода, яка не дозволяє тобі це зробити. Тому сьогодні на цьому засіданні уряду я би хотів, щоб ми, по-перше, вислухали Міністерство соціальної політики про те, що зроблено, що планується зробити для підтримки таких людей. Хотів би почути інформацію з місць про те, як сьогодні, який сьогодні є стан справ в взаємодії з органами влади, з іншими організаціями, які впливають безпосередньо на проблеми, які мають бути вирішені. Я маю абсолютно чітке бачення того, що ця проблема не може лежати в площині закритості. Я наполягаю на тому і вимагаю від кожного чиновника, щоб ми по-людськи дивились на ці проблеми і кожен в своїй діяльності, чого б це не стосувалося, впроваджували абсолютну безбар'єрність, підтримку таких людей. Це стосується соціальної політики, це стосується будівельників, це стосується охорони здоров'я, інфраструктури в цілому. Тобто без нашого розуміння
без приділення особливої цьому питанню уваги, ми не зможемо ніяким чином добитися успіху. Коли ти дивишся на інфраструктуру і інші програми підтримки людей з інвалідністю в європейських країнах, ти розумієш, що нам ще дуже-дуже багато треба зробити. Але і там теж була проблема, яку вирішували люди. І будували нормальне середовище. Мені приємно відзначити, що сьогодні тут присутня і Рая Панасюк, керівник громадської організації «Гармонія», а сьогодні вже і центру, спеціального центру, який ми спільно зробили «Гармонія», з якою ми з 2006 року намагалися об'єднувати зусилля для того, щоб створити нормальне безбар'єрне середовище. І, в принципі, дещо нам вдалося. Правда, Рая? І я вважаю, що от такі програми мають бути в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті, на центральному рівні. Повірте, що якщо ми будемо мати, просто по-людськи підійдемо до цього питання, ми можемо досягти шалених успіхів. Валерій Михайлович Сушкевич, присутній, надзвичайно активна людина, яка вкладає дуже багато зусиль. І подивіться тільки, чого вартує виступи нашої паралімпійської збірної. Скільки духу, скільки сили, скільки міцій в дуже непростих умовах. І тому ми вже в наступному році ми підтримуємо паралімпійський спорт, бази підготовки. Щось почнемо проєктувати, щось почнемо зміцнювати по матеріально-технічній базі, щось добудовувати. Важливо, щоб ми налагодили якісний діалог з громадськими організаціями, представників організацій інвалідів. Це дуже важливо, колеги. Ми сьогодні приймемо ряд різних рішень і план дій, який має бути впроваджений для вирішення питань. І інші, в тому числі і проекти законів, які направлені на те, щоб створити нормальні умови для людей, які мають вади зору, слух, рухомого апарату. Це все в площині нашої з вами людської відповідальності в першу чергу. Окремо хочу підкреслити, що я не дуже задоволений, як працювали над підготовкою такого плану дій. Я знаю, що дехто віднісся дуже відповідально, а дехто просто не звертає увагу на це. А хто не звертає увагу, так ви сядьте в візок і проживіть тиждень на візку. І тоді ви всі все будете розуміти, хто це не сприймає, хто це не розуміє, хто це вважає, що це абсолютно неприйнятно. Тому я би хотів, колеги, щоб ми мали з вами абсолютно чуйне серце і здоровий розум, який дасть нам можливість приймати правильне рішення і підтримати цих людей. Хоча багато з цих людей по духу і по місці може підтримати ще багатьох з нас. Я завжди казав, що мене отрає надихало. Завжди. От її енергія, її спрямованість, здатність дійти до результату. І перед цим треба просто вклонитися. Наступне питання, яке би я хотів сьогодні, до якого я би хотів привернути вашу увагу, шановні колеги, це освіта. Українська освіта. Сьогодні буде презентована концепція нової української школи. Ми нещодавно з вами приймали рішення щодо затвердження концепції реформи охорони здоров'я. Зараз підходимо до реформування самої освіти. Це дуже делікатна сфера. Дуже делікатна. Вона стосується наших з вами дітей. І якщо ми можемо з вами при вищій освіті здобути наступну вищу освіту, другу, третю, закінчити декілька вузів, то маємо усвідомити те, що дитячий садочок і школу дитина відвідує тільки один раз в своєму житті. Це означає, що ми не маємо жодного морального права, будь-якого права, обмежити дітей в доступності до школи, до садочку. І саме головне – це в якості освіти. Маємо створити умови щодо належної якості освіти.
Я дивився нещодавно статистику по одній з областей. 170 навчальних закладів, середня наповнюваність 11 учнів. Уявляєте, колеги, як в школі, де є 11 учнів, ми можемо дати якість знань, щоб дитина закінчила цю школу, вступила в вуз або отримала якісну професійно-технічну освіту, потім прийшла і почала якісно працювати. Це нереально. Тому наше завдання, щоб ми наповнили змістом забезпечення середнього освіту, загальносереднього освіту. І сьогодні ми теж приймемо декілька десятків рішень, які дозволять нам в сфері освіти ситуацію змінити в кращий бік. Ми зараз переживаємо достатньо непростий час. І економічні труднощі, і фінансові труднощі. Але я наголошую на тому, що діти не мають цього відчувати. Діти – це не просто наше майбутнє, як іноді хтось говорить. Діти – це наше сьогодення. Якщо ми хочемо, щоб наша країна мала нормальне перспективне майбутнє, наші діти не мають бути обділені нормальною якісною освітою. Я взагалі вважаю, що освіта – це те, що забезпечить нам прорив і в економіці, і в різних інших сферах. Тому важливо, щоб ми абсолютно якісно почали впроваджувати рішення, які дуже делікатно, але дуже вірно будуть сприяти підвищенню якості української освіти. Ми сьогодні також приймемо рішення і про те, щоб з 1 січня підвищити тарифний розряд на 2 роки для освітян. Ми обіцяли, що ми виконаємо норму і підвищимо заробітну плату. Якщо ми порівнюємо її з фактом 2016 року, то в 2017 році для українського вчителя заробітна плата зросте до 50%. І таке рішення сьогодні буде прийнято. Звісно, воно може бути реалізовано тільки тоді, коли буде ухвалений державний бюджет на 2017 рік. Але уряд від себе все зробив необхідне для того, щоб і бюджет був якісно і чесно підготовлений, і пріоритети в ньому були визначені. Зараз приймемо рішення про підвищення тарифних розрядів на 2 кроки. Це буде означати, що це вже фінальне рішення. І будемо очікувати, що ми приймемо, що український парламент на наступному пленарному тижні ухвалить український бюджет. І фактично з 1 січня ми почнемо фінансувати вже підвищену заробітну плату, як мінімальну, від 3200 для всіх працюючих громадян України, так і галузеву, зокрема те, що стосується і освітян. Окремо, що хотів би підкреслити ще, це питання щодо рекомендацій формування регіонального замовлення на підготовку робітничих кадрів. Маємо спільно, враховуючи рекомендації, які ми ухвалимо, готувати якісні професійні кадри для реального сектору економіки. Як ви знаєте, ми 50 мільйонів в цьому році інвестуємо в зміну навчальних програм по 3 самим дефіцитним спеціальностям професійно-технічним. А наступний рік ми будемо збільшувати це фінансування. Я би дуже хотів, щоб професійно-технічна освіта була теж якісною. Ми витрачаємо туди мільярди. Я би хотів, щоб ці мільярди ми вкладали в конкретного українського учня, студента, який має бути дуже добре підготовлений і працювати в реальному секторі і давати якісний український продукт, впливати на розвиток національної економіки. Я вважаю, що системність дій уряду пов'язана з тим, що ми чітко фокусуємося на системі державного управління, на змінах в економічній політиці, на підтримці і змінах в системі охорони здоров'я, на змінах в системі освіти, але змінах, які дадуть результат. Я думаю, що всіх вже в печінках сидять реформи, які розпочинаються і ніколи не завершуються. Нам треба розпочинати зміни в системі і завершувати. І має бути дуже чіткий показник, навіщо ми це робимо і чого ми хочемо досягти. Якщо ми говоримо про зміни в системі охорони здоров'я, єдиний показник. Тривалість життя українських громадян має бути продовжена. Смертність має бути зменшена. Інвалідність має бути зменшена. Якщо ми говоримо про освіту, то показник – це якість освіти.
якість знань, підготовка необхідних спеціальностей, працевлаштування. А це все починається від дитячого садочку. Марно вважати, що людина будь-яка може погано вчитись у школі, а потім дуже добре навчатись у вищих навчальних закладах. Це нереально. Тому маємо той багаж формувати таким чином, щоб діти були конкурентними. Я вважаю, що у нас найвеликий дефіцит в країні – це дефіцит майбутнього. Через кроки, які ми робимо сьогодні, ми дуже чітко з вами будемо окреслювати, що нас чекає в середньостроковій і довгостроковій перспективі. З людьми треба вести чесний, відвертий діалог, щоб вони розуміли, що відбувається і що нас всіх очікує в майбутньому. Я думаю, це найголовніший дефіцит, який ми маємо з вами здолати. Юрій Олексійович презентує нам план. Далі Сушкевич Валерій Михайлович, громадської організації «Молоді за межами фізичної можливості «Гармонія». Далі. Дуже дякую, Андрій Олексійович, прошу. Обов'язково України виконувати взяті на себе зобов'язання. Важливо те, що рекомендації комітету ведуть до покращення життя з інвалідністю. Серед невиконаних 5 заходів прогнозований обсяг необхідних фінансових ресурсів складає 2 мільйони гривень на період 2013-2020 років реально-технічною базою, адаптованою для навчання осіб з рівними формами інвалідності, в тому числі підручниками. Зокрема, для дітей з вадами зору шрифтом Брайля було надруковано лише 5 назв підручників в 20-х роках, унеможливило виконання завдання. Ми сподіваємося, що зараз, після прийняття бюджету на 2017 рік, ця проблема буде вирішена, і ці з України про виконання конвенції про права інвалідів на період до 2020 року. Так, відповідно, вдовжується термін «особа з інвалідністю», ми приводимо всю нормативну базу відповідність до цієї конвенції. З метою спроектований проект закону України про внесення змін до закону України про основи соціальної захищеності інвалідів України, який сьогодні щодо забезпечення функціонування реабілітаційних установ для інвалідів та дітей інвалідів. Номер 2042 від 8 червня. Цих законів Мінсоцполітики зможе реорганізувати центри професійної реабілітації, в яких отримання потреб осіб з інвалідністю. Це також дозволить надавати необхідний комплекс реабілітаційних послуг особам з інвалідністю, постраждалим внаслідок антитерористичної. Звернення зі скаргами на дії своїх опікунів, на звернення до суду за поновленням своєї дієздатності та заборону без рішення суду примусової стерилізації тощо. Доволі часто нам доводиться